Доброго здоров'я! Ми знову на політичній кухні АТВ. Партнер нашої програми «Меблі Фокс», партнер показу, торгова марка «Горобина». І сьогодні у нас в гостях голова Сумського обласного прес-клубу, наша колега, наша улюблениця всіх журналістів сумських, Алла Олексіївна Федорина. Дякую за улюбленицю. Чесно кажучи, так виходить трішечки не політична кухня, а журналіст міняє професію, тому що я звикла задавати запитання іншим, а тепер ви мені. Алла Федорина – голова Сумського обласного прес-клубу. Народилася 13 серпня 58-го року в селищі міського типу Градиськ Глобинського району Полтавської області. У 75-му вступила на факультет журналістики Київського державного університету, який закінчила в 80-му з червоним дипломом. У 80-му почала працювати кореспондентом, пізніше – завідуючою відділом Сумської обласної молодіжної газети «Червоний промінь». У 91-93 роках працює завідуючою відділом Сумської міської газети «Добрий день». У 93-95 редактор обласного телебачення. З 94-го року починає співпрацю із газетою «Україна молода» і незабаром стає її позаштатним кореспондентом у Сумській області. Також друкується в інших місцевих та всеукраїнських виданнях. Поряд з цим займається громадською роботою. З 96-го року веде гурток школярів та студентів, які мріють стати журналістами. З 2005-го викладає на кафедрі журналістики Сумського державного університету. З 2001-го року є головою Сумського обласного прес-клубу. У 2000-му у конкурсі «До дня журналіста» за версією Національної спілки журналістів України визнана журналістом року. У 2005-му нагороджена відзнакою Національної спілки журналістів України «Золота зірка української журналістики». Заслужений журналіст України. Це буде салат із курки і ананасів. Він готується дуже швидко, складових дуже мало. Я взагалі люблю запозичувати рецепти у своїх знайомих, друзів. Це рецепт від Наді Демиденко, художниці нашої Сумської. Такий буржуйський якийсь такий рецепт? Ні, ну є ж ананасів, рябчика вже, це звичайно, але тут не рябчики, тут просто курячі філі. Нормальне, з магазинчика, як потрібно. Так, все з магазинчика. Так, добре, тут горіхи ще є, я так зрозумів, що вони будуть присутні. Давайте їх, мабуть, трішечки припустимо. Любиш готувати взагалі? Я люблю готувати, коли в мене є чого готувати. І коли в мене є час. Хоча буває часом, що часу нема, але все одно, якийсь мінімум часу повинен бути. Звичайно, повинні бути якісь продукти, от, щоб, ну знаєш, задоволення. Не робити оцю яєчню по-ширвінськи, да, що все вигребти. Да, з холодильничка. Да. З холодильничка. І, да, і порізати туди, потім залити яйцем, яке там залишилось одне. А щоб було щось таке. А для кого, коли є готувати ось свято? Ну, привіт, гості. Гості в нас бувають, до нас приходять діти, внуки. І це завжди, от навіть в будні дні, це класно. А тенька. Яка фірмова страва? Ой, до якоїсь такої, щоб дуже фірмової нема. У мене, Настя, то періодами то була одна якась якийсь час, то інша, то ще якась, да? Залежить від пори року, я завжди кажу. І від пори року, і від асортименту продуктів в магазинах, да. От раніше в нас була, от в мене була фірмова страва певний час, от давненько вже, качка з яблуками. А зараз якісь і качки якісь, не ті. І яблука якісь з Польщі привозять, своїх не бачимо. Недавно Конотопський купляла такі класні. Такі, да, такі класні. Але якби от минув в цей період. Може тому, що раніше ж ми жили всі, багато нас було, а зараз ми залишилися з чоловіком двох і собака. Да, да. Тому от тільки щось треба готувати, так коли приходять діти, гості. Кінці вже... всі вилетіли з гнізда. Да, і слава Богу, що вони так вилетіли. І розлетілись по всій Україні? Ні. Старший у Сумах. Самий молодший у Києві, і зараз середній теж під Києвом. Так що, ну, десь розлетілися, але не по всій Україні. Мені цікаво, а на рідній Полтавщині яблука ті, качки ще ті? Ну, я буваю раз на рік на Полтавщині рідній. У мене там залишилося тільки дві сестри, залишились з усього великого роду, який там у нас був, да? Залишились дві сестри, двоюрідна і троюрідна сестра. Слава Богу, вони живуть через паркан. Так класно, я приїжджаю, і ми ходимо тут вечерю зробили, пішли на другий день, там вечері зробили. І я приїжджаю раз на рік, бо на могилу до батька треба сходити, до дідуся, до бабусі сходити на могилу, ну і до дівчат же, то ну, там мені все те, там все те.
Зрозуміло. А як червонодипломницю це призначили в Суми? Чи чому потрапила в Суми? Ну, власне... Після закінчення Київського університету журналістики. Так. Да. Я... Точніше, тоді був... Інститут журналістики, так. Да. Ой, ні, тоді факультет тоді був журналістики. Це зараз так, інститут так, журналістики. Власне, довго вчилась в телегрупі. І потім ті люди, які залишились в телегрупі, вони всі класно, я думаю, влаштувались, всі в Києві, крім одного Толіка Венгрука, який на одеське телебачення поїхав, бо це була Олімпіада, рік Олімпіади. Я випускала на спецсвичину, так, бігом-бігом, тому що це був рік Олімпіади в Києві. А я перед тим, от, якби, зрозуміла, що це телебачення така, ну така трохи заколективна творчість, а я люблю залежати більше сама від себе. Тому я от за рік до того я пішла, вернулася в газетну групу і на телебаченні лишилася. Потім все одно ж приїхала в Суми, довелося на телебаченні попрацювати. Червона дипломниця потрапила до червоного прапору, так? Променя, да. І вийшло так, робота, що я приїхала, по-перше, сюди на практику якось. І так вийшло, що якби ми прижилися, до мене так нормально, добре навіть ставилися, дуже добре. І мені так сподобалося. І я приїхала сюди вже на роботу. Це була обласна молодіжна, ну, комсомольська газета, тому що тоді всього їх було: партійна «Ленінська правда», газета «Обкому комсомолу», «Червоний промінь», ну і районки, які там були. Да? От і молодіжка була класна, колектив був. Ну, супер. Взагалі, от я зрозуміла з роками, що той перший колектив, куди ти приходиш, найкраще завжди. І згадується завжди найбільше. І якось, ну, тому що, може, ти вчишся чомусь, звикаєш. Але от мені здається, що, ну, саме такий був. Хоча й потім мені щастило, я в хороших колективах скрізь працювала, можу згадувати багато-багато людей, і хороших, з ким мені довелось працювати. Але той був, мабуть, ну, все одно, він згадується як найкраще. А що ви там писали? О, Настя, якщо чесно, в мене був відділ пропаганди, який займався і політичним, комсомольським політнавчанням, і культурою, і літературою, і кіно, і всім на світі. Приїхав перевіряти на СТК комсомолу з відділу преси Юра Брізгунов. А я з переляку приїхала сама, у відділі 4 місяці нікого не було, за відділом немає, я кореспондент, і дві такі шухлядки листів, які ніхто не читав. І я з переляку влізла туди, він каже: а як ти оце встигаєш вести 19 рубрик? Я говорю, ліжки помішайте, будь ласка, тому що вони вже смачно-смачно пахнуть. Ну і якби про все. Саме цікаве було те, що раніше... Ну, щоб журналіст працював, він принаймні двічі не з'їздив у райони, в відрядження. То не було такого. Не було такого. Журналіст тоді це був не журналіст. Зараз я так дивлюся, всі сидять біля комп'ютерів, дивляться в інтернет. Ну, ви так швиденько стали завідувачем відділу. Ні. Я найдовше в «Червоному промені» була просто кореспондентом. А, тобто попрацювали так. Да, всі там були. Без ніякої посади. А я була безпосадна, так. Да. Ну, а потім уже ж. Сіль. Так, да, соль обов'язково. А чому ви втекли з телебачення? Ні, спочатку чому ви туди пішли після газети, а потім звідти? З газети чому я пішла? На тому, що є от поняття професійного вигорання. Звичайно, я не можу сказати, що на той час в тому віці в мене вже було якесь таке професійне вигорання, але була трохи втома, тому що от кілька років підряд якось виходило, що нібито от навантаження якесь тягнуло, і хотілося щось іншого. А якраз Микола Гриценко сказала: ну, давай до нас. І я так придокинула, подумала, ну, зрештою, все одно ж 3 роки телегрупа, да, в університеті, уявлення якесь є, і я пішла редактором випуску. Але це був жах, тому що після газети я прийшла, я ловила себе на тому, ну я абсолютно не хочу нічого сказати, тому що я знаю, що робота є різна, особливо в новинарів, вони не знають, як бігти, в який бік. А я як редактор випуску сіла після газети, і от сижу, за півгодини зробила все, що треба. У мене руки починають тремтіти, чого я нічого не роблю. То я і вночі писала, і вдень писала, а то якось так, ну потім мене перевели просто у кореспонденти, в редактори, да, і я почала працювати якби уже більш так активно, і руки перестали тремтіти. Це нормально. Да. Чим відрізняється, на твій погляд, журналістика періоду Радянського Союзу і сучасна?
Студенти, мабуть, вже задають таке питання? Ні, що? Студенти взагалі, на жаль, зараз дуже мало питань запитати задають. От чесно вам скажу. Хоч іди в студенти. І навіть коли приходять на прес-конференцію, їм завжди кажу, задавайте запитання. Задавайте запитання на прес-конференції. Сидять в основному, да. Я ще додаю і трошки так займайтеся артикуляцією, вимовою, щоб ваше запитання зрозумів спікер. Да. Тому що щось собі підніс, вибачте за слово. Ні, ну якщо говорити не про складову матеріалу, а про якість, так? Матеріалу. Да. Радянська школа, да, і українська школа. Тоді, от я повинна сказати, що тоді вимоги до професійності були значно жорсткіші. Хоча ми всі прекрасно з вами розуміємо, що тоді складова пропаганди, власне, а не інформування, була досить велика, і це різниця суттєва. Хоча й зараз ми кажемо, що у нас пропаганди досить багато. Але вимоги до професійності були жорсткіші. Може, тому що журналістів менше було. А зараз, ну зараз от кожна кухарка може, от як ми зараз, я кухарка, да? Ми можемо, кожна кухарка може керувати державою. Так от якийсь момент вийшло так, що кожен взагалі, в принципі, може бути журналістом. Я не проти. До речі, я завжди стояла на тому, що не обов'язково мати спеціальну освіту для людини, яка володіє певними здібностями. Я повністю і може, да. Але вона, коли вона приходить на цю роботу, вона повинна набути ті навички, які їй потрібні, правильно? Абсолютно. А коли людина приходить і каже, я там все, я красивий в телевізорі, наприклад, да? І чи я там, от моє ім'я в газеті, і все, я більше нічому не буду вчитися. А все одно, ну правда, Саша, Настя, ви ж самі знаєте, що цих навичок, звичайно, треба якийсь ряд набути. От в тому наша проблема. Тому, і при що цьому зараз... ви працюєте на кафедрі журналістики, так? Ну, я працюю, да, викладачем. І от якщо б до вас прийшла дитина, яка є школяром, так, із школярем, і сказала, Алла Олексіївна, от яку освіту здобувати? Журналіста чи якусь іншу, а потім йти на телебачення чи газету у випадку? Ну, перше, що не тільки ж студенти, я працюю, в мене ж ще є діти, які студія у гімназії. Угу. Туди яка вже скільки років? Юні журналісти. З 97-го року, слухайте, наступного року буде ювілей. Да? 20 років. Да. Безлюдно закінчував тебе? Так? Ні, ні, ну, вона ходила в редакцію, в редакцію до нас, у студію, ну, юнкорів. Але вона трішки була. Сережа Руденко одночасно з Безлюдною ходив, той, що зараз, да, на каналі цьому, як він називається, «Еспресо». Справа не в тому, Настя. Справа в тому, що мене лякає інше. Мене лякає те, що коли ти приходиш і кажеш, діти, а хто з вас уже трішечки має навички оцієї роботи? І одна на дві людини на курс. А я вважаю, що журналістика – це така штука, якщо ти не маєш уявлення, то краще туди не йти, хоч там немає і математики, да? Але так, да, краще туди не йти, тому що все-таки це досить складна робота. Це не просто гарна картинка, не просто твоє прізвище, а це пахар. Відповідальність. А відповідальність – це, Саша, поняття, яке для багатьох зараз в принципі недоступне. Я це бачу також. Да. Тому я б сказала, спробуй. Я б а не сказала. Так, що туди йдуть, ну, як свого часу йшли на вчителя, бо в інші там кудись не потрапили. Ну, правда, так? А не виходить так, що туди йдуть ті, хто не... Виходить. Тому, таке, що, напевно. Да, тому що досить, ну, порівняно до інших спеціальностей, скажімо, не так, мабуть, це дорого. Хоча, чесно, я ж не штатний працівник кафедри, тому я не вникала в ці фінансові питання. Але я так розумію по ситуації, що може дешевше, тому йдуть діти, які, ну, в принципі, якби мотивовані от не тими мотиваціями, на жаль. Кстати, чоловік живе не тим, що з'їдає, а тим, що переварює. Это одинаково справедливо относится как к уму, так и к телу. Бенджамин Франклин. Дівчата, давайте щось готувати, щось зробити. Давайте щось що... готувати. Оце треба, да. Коли на кухні три журналісти, все, страви не чекайте, мабуть. Оце треба порізати. Взагалі, це ріжемо. Ананаси, вони бувають і шматочками, і кільцями. Ага. Я щось більше люблю кільцями, тому що мені здається, що вони, ну, такі сочніші, соковитіші виходять. Так. І горіхи не дуже дрібно теж треба. Я зрозумів. Да? Щоб вони були теж шматочками, а не так от на котр. Добре. У вас є ще одне дітище. Це наш рідний вже для всіх нас обласний прес-клуб, де завжди нам раді. Мені так здається. Я взагалі не знаю жодного журналіста, який би не любив ходити до Федерини у гості.
Бо так, тут приходьте. Або який би там не побував. Так, приходьте, тому що реально мені, я дуже люблю, коли приходять, і коли ще залишаються після якихось прес-конференцій, і ще там щось спілкуються, коли просто дзвонять і кажуть, можна прийти до вас там щось, поговорити з людиною, щось то, ну... Як вам вдалося створити таку атмосферу і бути незаангажованою, бути такою, якій довіряють всі сумські журналісти? Ну, Настя, я не знаю, як вдалося створити атмосферу. Я, чесно, ну, не знаю. От, якби хотілося, щоб це був клуб. Угу. Щоб от саме клубність була, що не просто прийшли там на захід, да? А прийшли, поспілкувалися між собою. Ну, така була мета створення. Так, да, да. Угу. Хоча, звичайно, мета була тих людей, які тої програми, в якій яка нас створювала, перша була мета, що проводити інформаційні якісь такі от кампанії, ну те, що потрібно, угу. Да, і так далі. Але у нас якби була ще ще своя... Так, да, нормально. Нормальний смак, хорошо. От, і відповідно, нам просто хотілося, щоб от був осередок для спілкування, тому що де журналісти спілкуються? Тим більше є ж різні видання, є якоюсь мірою конкуруючі, да? Але коли вони збираються в прес-клубі, то в мене враження, що всі як люди між собою, і мені це подобається, всі нормально спілкуються, всі одне одного люблять, і я всіх люблю в такій ситуації, коли от люди просто хорошо спілкуються. А відносно незаангажованості мені тут допомогло, я думаю, те, що, ну відверто кажучи, да, от ми, Саша, з тобою сьогодні говорили про те, що є там десь тиск якийсь, може бути, згори, з трошки нижчої згори, чи з трошки нижчої гори. Мене виручило те, що я на той момент вже працювала власкором в Україні молодій. Тобто я була, ну, поза впливами якимись, розумієш? І я думаю, що це мені допомогло. Ангажована... А колись він був, цей тиск? Ви його відчували? Ну, як це сказати? Я пам'ятаю, давайте спочатку я це кудись поперекину. Да, да? Я пам'ятаю, коли я поїхала ще на першому році своєї роботи, поїхала у відрядження за скаргою. Не пам'ятаю вже в який район, але скарга була в тому, що, ну, знаєте, от радгосп, і там кілька сіл входить, да? І от центральна садиба, там класно все працює, магазин є і все. А в деяких цих, а ми його в кінці покладемо. Кінці? Добре, да. Це також достатньо? Я думаю, що ще трошки, да, щоб воно було присмачене. І там не завозили хліба, взагалі не працювало. Угу. Проблема була. Так, да, я поїхала там, походила з людьми, поговорила, з директором переговорила, ніби все там з'ясувала, то все 5-10. І потім приїхала, написала матеріал, чесно, як я. Ну, дійсно, директор, ну, такий був не обов'язковий чоловік. І ще буквально трішечки, буквально пару хвилинок. І дійсно не завозили туди хліб людям. Я про це написала, мені редактор сказав, Алла, ти поплюжиш радянську дійсність? Я говорю, да я ж не поплюжу дійсність, я ж кажу, що директор негодящий. Ні, ну цей абзац мені викинули із матеріалу. Були ситуації різні. Пам'ятаєте, була ситуація, ну, Настя, може, не пам'ятає, Саша, ти точно пам'ятаєш, коли перші от були екологічні намети поставлені, так, тоді так. У Сумах сказали, що будуть робити завод біоконцентратів, ну, да, щось да, таке, да, так? Да, да, і екологи, це тоді... Біодобавок цих. Ага, Юра, він у міській раді працював, Шнітки. Він тоді молодий був завзяти, ця група, їх почали проти цього протестувати, проводити різні там типу зустрічі і так далі. І ми про це написали матеріал, і ми написали, «Ленська правда» написала, редактори, як же ж його давати, і кажуть, ну треба звірити. Сказали, от в партійній газеті сказали, що принесіть на вичитку. І кореспондент партійної газети, як колега, нормальний, він дзвонить і каже, мені сказали, приносить на вичитку, давайте і ви біжіть, і ви там. Ну, він його запросив, цей секретар кому, не перший, якийсь із них. Запросив його, почитав, і той виходить, каже, ну давай, заходь. Я заходжу, він так от то подивився, взяв це, почитав, отак кинув мені і каже, ні, це нікому не треба. Говорю, чекайте, ну як, ну треба ж людям знати. Я вам сказала своє мнення, ви що, маєте своє? Ну, тобто були різні ситуації, час інший був, і ситуації були різні. Хоча я особисто, ну, не можу сказати, що я там зазнала якогось там тиску страшного. Ну, з 2004 по нинішній час, 10 років минуло, з однієї революції до іншої. Що змінилося у журналістиці? Ви відчули цю свободу?
Ну, ми не вміємо користуватися. Зрозуміло, що свободу можна дати, якщо людина не знає, що робити з свободою. І, відповідно, немає професіоналізму відповідного. То все одно, яка б свобода не була, да? Як це, хто це казав, який це класик марксизму, що свобода – це усвідомлена необхідність. І я вважаю, що так чи інакше, хочемо ми чи ні, але так воно і є. Будь-яка свобода не може бути просто свободною, тому що це вже буде свавілля. А свобода в рамках професійності. У нас, я вже казала, професійність, на жаль, ви самі це знаєте. Так. От на твій погляд, все-таки за оцей період, починаючи з 91-го року існування держави Україна, я зараз зливаю, зараз задаю питання, і ти відповідаєш, а я працюю. І за цей період, от при якому президенті все-таки дійсно була свобода слова в Україні, на твій погляд? Ну, от я так вважаю, я не кажу, що це істина в останній інстанції, але мені здається, що все-таки при Ющенкові оце було, з одного боку це була свобода, з іншого боку це був момент, коли ми втратили розуміння цієї свободи. Може так хлібнули і захлібнулись, не знаю, але от тоді дійсно, ну не знаю, ніяких тисків, мені здається, не було. Я не знаю, наскільки ви зі мною згодитеся. Я повністю з тобою згоден. Я згодна. Повністю згоден, тому що... Не треба. Коли мене сьогодні запитують, який випуск, на якому каналі новини можна дивитись, здається, я от не можу відповісти, наприклад, на це питання. Я завжди кажу, що який канал український не включаєш, новини вечірні, це канал пропаганда. Іде пропаганда. От, може, нам Федорина розкаже, який, де все-таки показують новини? Справа в тому, що частково скрізь показують новини. Але от у нас... Ні, ну ми просто з тобою... Ми просто вміємо з тобою вибирати вже новини. Да, а от людина, вона не підготовлена. Тому от коли ми... От я зараз працювала трохи вже, ну якби працюю тренером із медіаосвіти. Да, ми там проводили тренінги, я сама пройшла тренінг такий. І ми кажемо, що перш за все людина, коли вона починає дивитися будь-який канал, вона повинна чітко розуміти, хто власник цього каналу. І тоді, відповідно, ми розуміємо, чому це на Інтері Фірташ красиві, всі робітники щасливі, чому на Плюсах не критикують Коломойського, чому, скажімо, інші, давайте будемо називати всі. Тобто, якщо людина буде розумітися, хто власник, вона буде просто ті сюжети, паралелі, де, вона буде розуміти, чому це такі акценти розставлені, і вибирати здорове зерно. Якби нема ні страху, ні совісті. От. Тобто, мені іноді здається, що якби всі ті розслідування, які журналісти проводять, ті матеріали там, які відбуваються, от якби все це реалізовувалося, і кожен, хто має відповідати, відповідав за це, що, про що розповідають журналісти, у нас би вже давно був, ну, Європа б там плакала, якби в нас гарно все було. Ну, в нас ж ніхто не піде в відставку, ніхто, як от, пам'ятаєте, казали, що архітектор, який побудував будинок до революції, і потім цей будинок завалився, він міг застрелитися, тому що це, ну, все, це крах, да? Зараз краху, ну, у них там немає взагалі, в принципі, вони всі тримаються за свої місця, щоб про них не говорили. Зараз міністр щось наговорив, наступного дня вибачився і сказав, нікуди не піду. Це в кращому разі він вибачився. А Європа, я думаю, вона дійсно плаче. Вона дивиться на нас і плаче. Говоримо про Європу, Алла Олексіївна була ще у Сполучених Штатах, бачила трішки, як там. Працює, так? Вам після поїздки не хотілося кинути усе, що є в Україні, і гайнути туди за кордон, ні? Нас, ну давай говорити тверезо, де нас чекають? До кого гайнути? До кого гайнути? Де нас? Кому ми потрібні? Нам треба тільки тут порядок наводити, тому що де б там не було добре, ну навіть зберемо ту Америку, да? Треба мати якусь страховку, треба мати якесь житло, треба мати якусь базову освіту там теж. Ми все-таки мову, якщо займатися журналістикою, то так, мова. Тим більше, так. Да. Але у мене, чесно, от де б я не була. У мене виникає бажання повернутися, ще побувати в якійсь країні, щось побачити, де була. Ну, щоб і побачити, додому. Да, отримати. І вернутися. І в мене, от, я не знаю, деякі люди кажуть, що о, я там побув, я там не можу півроку в магазини заходити. Чи, я там, чи то в мене такого не було, може, в силу того, що все одно якесь, ну, всіх журналістів якесь критичне, таке скептичне мислення. Вам ніколи не заважала ваша професія в особистому житті? Вам ніколи не казали, кидай це все, будь вдома? Ні?
Настя, угадай з трьох раз. Хто ж мені таке скаже? Да, справа в тому, що дійсно професія незручна і... Ясно, що не завжди ти можеш якби належати самому собі і мусиш десь бігти. Да? А потім, от як з ким це ми говорили, з солодовниками, здається, з Оксаною і Стасом, що всі люди святкують, да, це кожен оператор може сказати. Да? От Валера, можеш сказати, да, правда? Всі люди святкують, всі там десь сидять, п'ють пиво ввечері, а журналісти, оператори йдуть зі зйомок. З цією триногою. Да, да ладно, Валера у нас старший оператор. Він може собі дозволити не ходити. Ну, когось туди. В крайньому разі на свята він відправляє інших на зйомки. Ну, в будь-якому разі це якась така професія, яка передбачає якісь обмеження. Ну, в принципі, як і журналіст, так. Ні, ну, журналіст, я маю на увазі людина, яка працює у ЗМІ, це якісь... Неминучі обмеження особисті, і якщо та людина, яка з тобою живе, вона цього не розуміє, то тоді, звичайно, виходять різні такі речі. Ну, скажімо, катастрофічних ситуацій у мене не було. Не жалкували ніколи, що обрали саме журналістику, так? Не було такого, що... Ні, ну от буває таке, що думаєш, що мій же ж учитель фізики мені казала, куди ти йдеш, іди на фізфак. А я ж не послухалась. Але з іншого боку, що б я робила після фізфаку, так? Тобто це те, що я вмію робити, я, мабуть, більш нічого не вмію. Кстати, духовну пищу легче восхвалять, чим переваривать. Леонід Сухоруков. Давайте. Так, Настя, це буде для їди, ага. А це ми вкинемо сюди. Зараз прийдуть оператори, і оце піде туди теж. Да? Ви побачите, що буде не той смак, так що давайте спробувати. Та все, то, що... все нормально. Кидись. А як ви відноситеся до нагород «Заслужена журналістка України»? Зірка української журналістики. Багато-багато нагород у Алли Олексіївни. Я думаю, що вони заслужені насправді. Але мені цікава, яка ваша думка? Вони вам потрібні, ці звання? Ну, якщо чесно, Настя, якщо говорити чесно, то заслужений журналіст України я не відмовилася б хоча б через те, що все-таки це якась надбавка до пенсії. А пенсії у журналістів, вибач мене, ну дуже-дуже надбавка. Такі ж як зарплати. Да. І тому за великим рахунком, ну, всі ми розуміємо, що в нас не такі пенсії, як у, скажімо, голови Нацбанку, далеко не такі, да, і якихось інших людей. Це елементарно, будь-який чиновник з адміністрації, це зараз у них, а до того... Тому я вважаю, що я заробила цю надбавку. Я 35 років, я день в день, причому десь були періоди, коли я там, я ж говорю, кожного тижня найбільшу кількість рядків тоді рахували, рядки видавала там, да, протягом якогось тривала. Тому я її заробила. А відносно тих інших, там, Золота Зірка, журналіст року. Журналіст року, да. Ну, це приємно, але, ну, чесно, я навіть от і забуваю, що воно було. А найдорожча яка нагорода? Не знаю. Ну, я взагалі, якби ці нагороди, вони, ну, як сказати, вони найдорожчі. Найдорожчі, коли тобі хтось позвонить, да, і скаже, це рідко буває. Коли позвонить, от завжди журналіста як сприймають? Він ж негодяй, він оце там щось написав, він написав щось погане. Як мені колись в обласній адміністрації захожу, мені кажуть, що ж ви, Олексіна, зганьбили нашу область? Я говорю, як? Ну, написали про сказ корів, а тоді це і приховували сказ, а епідемія вже почалася. Говорю, ви хочете сказати, що корови сказились після того, як прочитали нашу газету? Да. Ні. Тобто, ну, за великим рахунком, як би там не було, ну, ну, дійсно, заробила я ці нагороди чи не заробила, але приємно, коли не обливають тебе, що ти там десь когось покритикувала, просто людина може позвонити і сказати «спасибі». Боже, пацани, сказати, ой, от ви добре написали. Це рідко буває, між іншим. Ви самі це знаєте. Так, да, ми знаємо. Рідко буває, завжди готові палають. От це тоді душу так гріє. Бути завжди доброю, ідеальною, прикладом для інших. Вам важко, а мені хочеться. Ти ж не добра, не ідеальна, я зла і погана. А де мене? Да ладно, ми тебе сприймаємо не взагалі, знаю, як зірець української журналістики. Да, Сумської точно, ну, не прибідняйся. Я не знаю, ну просто, Настя... Треба ж марку тримати. Колись виходить, наша постійно. Колега Надя Полковніченко, пам'ятаєш, Надя? Звісно. Надя Полковніченко була на зустрічі студентів у моїх, і їй задали таке питання, що найважче в журналістиці. І вона сказала класичну фразу, найважче – продовжувати любити людей. Да, тому що до нас, як і до міліції, там ідуть тільки переважно з якимись негативами, да, і буває по-різному.
Але... І ми отримуємо за владу, за всіх. Коли приходять так. Вже. За всіх. Ну, не знаю, мені поки що вдається продовжувати любити журналістів усіх, хоча різні є, і я там можу покритикувати. Один редактор наш знайомий спільний після моніторингу мені позвонив 15 хвилин, розказав, що я поганка, тому що я покритикувала його газети. Ну, це ж не значить, що я перестану з ним вітатися, чи... то все одно, от, не дивлячись на видання, є все одно має бути якийсь цех, і я не знаю, мені поки що вдається. Любити наших журналістів. Ну, а десь скидаєте цей негатив, там щось накупили, і яким чином? Спортзал. Відновлюєтеся? Ні, от спортзал у мене якось не дуже склалося. Пробійтесь. Почитати книжечку. Там десь у мене собака є, я от з собакою пограюся, це класно, да? Знімаю. Давай ложку. А так, взагалі, якщо вже край, якщо вже так, знаєте, зашкалює, це не можна по телевізору такого розказувати. Пляшку пива купити, або в мене чоловік робить таке класне домашнє вино, от скляночку винця випив. І так. Ну і правильно. Його не треба тримати у холодильнику, просто ні, зробити. Ні, можна поставити в холодильник, особливо якщо у нас, от, наприклад, курка тільки-тільки, ага. Та, ну, ми вже не встигли. Солі не потрібно більше? Зараз ти попробуєш, скажеш. Тому що я, в принципі, не люблю тут смак ананасиків. Да? Ну, я попробую це... тільки ананасик, тому я не зрозумію. А, тоді Настечка буде пробувати, тоді Настечка пробує. Все, ми визначилися. Правильно. Який я молодець. Ой, страшний. Настя, давай. Ну, давайте. Раз ви такий молодець. Ну, так, а я за що? О. Ну, будемо сподіватися, що воно вийшло, буде до смаку. Не будемо в журналістиці, так. Будемо Сан Саш, шеф-кухарями. А ну-ка, фінішируйте. Да. Сергій, хай. Олексійна, да. Від нашого партнера, торгової марочки Горобина. Ну, це не домашня наливка і не пиво, це значно міцніше. Просто треба менше тоді наливати. Так, дякую. Це вам подаруночок. Дякую. Давайте. А тепер давайте до нашого блюда. Що блюда. У нас вийшло? Ага, да. Давай. Ну, спільна давайте. Творчість. Да. Якось я забув за те, що ми готували. Угу. Настя, що, по солі? Мені не треба. Ні, ну тут я ананаси, розумієш, тому підсолювати сенсу немає. Воно такий пікантний. Ніжний такий. Справа в тому, що я курочки не трогаю, але ананас, виявляється, з майонезом і горіхом, непогана страва. Ніжний такий смак. Я не знав навіть, ти бачиш. Отак відкриваєш для себе, з ким ми тут не працюємо, щось для себе, якусь таку детальку нові відкриваємо. Нові грані, але федеріни, так. А нашим телеглядачам я нагадую, що ви були на політичній кухні АТВ, партнер нашої програми «Меблі Фокс» і партнер показу торгова марочка «Горобина». І у нас в гостях була заслужений журналіст України, прекрасна Алла Федерина. Дякую. Дякую, прекрасним вам. Спасибо. І бажаю успіхів в каналі.